Угорщина відкинула план прийому біженців, запропонований Естонією. Згідно з ним, Європейська комісія має визначити, скільки мігрантів може прийняти кожна країна ЄС. А крім того, цей план передбачає передислокацію прохачів притулку між країнами ЄС, якщо держави дійдуть між собою згоди. За проектом Євросоюзу, ухваленим раніше, держави мають надавати притулок пропорційно власному населенню. Погляд Угорщини на міграційну проблему незмінний. Ми вважаємо, що нелегальна міграція небезпечна. Саме через неї Європа зіткнулася з терористичною загрозою, якої ще не було в нашій історії. За останні 2 роки тут відбулося 27 масштабних терактів.